Цього тижня в прямому ефірі уряд України заслухав результати діяльності 17 найбільших державних компаній. Неодноразово політиками і в пресі піднімалося питання про ефективність діяльності компаній. І я, як прем'єр-міністр, вимагаю, щоб державні компанії перестали бути політичними годувальницями різного роду політиків і політичних сил. Ми підвели перші підсумки ефективності діяльності компаній і провели ревізію і перевірку значної кількості великих державних підприємств. 17 компаній, які заслуховувалися на засіданні уряду, сплачують 10% всіх податків, які сплачуються суб'єктами підприємницької діяльності в Україні. А тепер про конкретні результати діяльності компаній: що змінилось в їхньому управлінні і як це відобразилося на фінансовому результаті? Дам цифри по 17 компаніям, які звітували перед Кабінетом міністрів України. За минулий рік виручка таких компаній зросла майже на 40%. А прибутки таких компаній склали загалом 2,6 мільярда гривень. В порівнянні з збитками минулих періодів 7,4 мільярда. Тобто ми покращили фінансовий результат на 10 мільярдів гривень. Можна привести конкретні приклади державних підприємств. Ну, наприклад. Компанія енергоринок Вона покращила свій фінансовий результат на 1,6 мільярда гривень. Наприклад, адміністрація морських портів України також покращила свій результат на 2,3 мільярда гривень. Або одеський припортовий завод, який взагалі вперше за декілька років став прибутковим і покращив фінансовий результат майже на півмільярда гривень. Чого не скажеш про таку компанію, як Центренерго чи про таку компанію, як «Укрспирт»? чи Укрнафта? НАК Нафтогаз України продемонстрував покращення фінансового результату на 65 мільярдів гривень. Ця компанія, яка була завжди збитковою і годувальницею для олігархів, які сиділи на темних газових схемах, на кінець то виходить на прибутковість і прозорість.